Попри постійні обстріли і атаки території Дніпропетровщини та жах, який окупанти коять на всій Україні, є громадяни, які й досі марять руським міром та виправдовують дії ворога. Служба безпеки України викрила в області чергових ворожих агітаторів. Про це повідомила прес-служба відомства. Мешканець Кам'янського з початку повномасштабного вторгнення РФ активно підтримував окупантів. Після спілкування в проросійських пабліках він розміщував антиукраїнський контент на власній сторінці в соцмережах, чекав приходу окупантів і закликав до визнання прокремлівських адміністрацій на тимчасово окупованих територіях. Іншим колаборантом виявився викладач з Новомосковського району. У спілкуванні свої проросійські погляди він не афішував, але на особистій сторінці в соцмережі активно ділився меседжами антиукраїнської направленості. Деструктивний контент він переважно отримував з проросійських груп. Пости з глорифікацією дій армії країни-агресора та дискредитацією діючого керівництва нашої країни стали основним контентом його аккаунту в інтернеті. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Двом російським прихильникам повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – колабораційна діяльність та виправдовування і заперечення збройної агресії РФ.